Вечір добрий, це Прайм Скрипін на каналі ЕТР, 21 година, четвер, після нетривалої перерви, двотижневої. Ми з вами знову бачимося. Я вдячний, що ви лишаєтеся з нами і з задоволенням, можливо, або без задоволення дивитеся цю програму. Сьогодні гість програми Дмитро Гордон. Він керівник виборчого штабу партії «Сила і честь». Добрий вечір. Добрий вечір. І для того, щоб зняти усілякі маніпуляції стосовно, або дискусію стосовно Гордон журналіст або не журналіст, ну, напевно, я назвав його медіаменеджером. Гордон не журналіст. Алілуя, співають янголи на небесах. Тому що людина, яка зняла 850 величезних телевізійних інтерв'ю, які подивилися сотні мільйонів глядачів, яка видала 56 книжок і яка постійно в медіапросторі, журналістом бути не може. Журналісти ті, хто кажуть, що Гордон не журналіст. Тому дискусія може закінчуватися на цьому. У нас тут не обійшлося одразу без самолюбування про десятки тисяч інтерв'ю, книжки там десятками, менше з тим. Люблю констатацію факту. Якщо це констатація факту, якщо у вас чорна рубашка, то вона чорна, не світла. Це поло. Тим паче, якщо це чорне поло, то це чорне поло, і ніщо інше. Якщо у вас гжель, то це гжель. Ні, це етро. Це для знавців моди. Да. Насправді ми почнемо, власне, якщо ми вже почали з цього, що занурилися журналіст, не журналіст. Я наперед нагадаю глядачам, що для вас є досяжний Viber плюс 380 73 419 41 58 і skype atr.tv. Трансляція відбувається одночасно в ефірі телеканалу ЕТР, на Фейсбуці телеканалу ЕТР, на YouTube-каналі АТР, на YouTube-каналі Скрипін.ua та на YouTube-каналі Ukrainian Media Network. Отже, долучайтеся, ставте свої питання або висловлюйте свою позицію. А я б хотів, з вашого дозволу, почати нашу дискусію стосовно журналістика, не журналістика, не про політику, а з відеозапису, який розміщений у вас на YouTube-каналі, 2010 рік. Дмитро Гордон співає про журналіста. Читатель твердит, журналистика блажь, и не так уже сложно писать репортаж. Впечатление от встреч, африканский загар, а в конце ко всему получай гонорар. Мы ответим ему, это вовсе не так, нас прельщают не лавры придуманных благ. Мы идем среди радости, жизни и зла, по газетной строке, что к сердцам пролегла. Будь душою лучист, если ты журналист, и труби, как гарнист, если ты журналист. Будь душою лучист, если ты журналист, и труби, как гарнист, если ты журналист. Отже, це, правда, там була помилка в титрі, це 2010 рік, 15-річчя видання «Бульвар Гордона». Дмитро, я не фахівець, не мистецтвознавець, але що за балет? Я, з вашого дозволу, перейду на російську мову, тому що мені сказали, що нас дивиться 70% тих, хто живе в Криму, щоб їм було зрозуміліше, а також у вас величезна західна аудиторія, то я перейду на російську мову з вашого дозволу. Ну, якщо я вам зараз не дозволю, то ви що, вийдете із студії? Що? Да не, звичайно. 15-летие газеты «Бульвар Гордона». Каждый год в свое время мы отмечали юбилей газеты, праздник газеты, годовщину газеты. Поскольку я баловался песнями и балуюсь по-прежнему, то у нас всегда собирался полный зал, Дворец спорта или Дворец Украина, выступали звезды эстрады. И я иногда тоже попевал чуть-чуть. Я к себе иронично очень отношусь, я никакой не певец. Ну, для вас є караоке, на всякий випадок. Вы знаете, я вам хочу сказать, что мои работы многие посмотрели в Ютубе, черт побери, миллионы людей. Значит, кому-то это надо. Поэтому результат налицо или на лице. Розумієте, мільйони переглядів, ви ними пишаєтеся, ви постійно наголошуєте. Я не пишаюся, я констатую як факт. Факти бувають різні. Якщо ви відкриєте статистику або свою аналітику на YouTube, то я можу з вами посперечатися стосовно природності або органіки приросту і переглядів. Це інша тема, і, можливо, її сьогодні будемо торкатися. Але питання в чому? Звідки підтанцьовка, я запитав? Підтанцьовка? Так, і бек-вокали. Режиссер концерта Сергей Перман, известный продюсер, який дуже любить русський мір і не вилазить з Москви.
Это мне упрек или кому? Вам буде цей закид трошки пізніше. Ну, якщо Хорошо. Сергій Перман, так. я Сергей почув. Перман был моим продюсером в то время. Он отвечал за мои программы и за мои песни. И он посчитал, что нужно сделать именно такую подтанцовку. Я с ним не спорил, я доверяю всегда А вам профессионалам. подобається? Подтанцовка? Не очень. Я вам больше скажу, мне не нравится, как я пою. От дивіться, я оце під сумнів взагалі не став. Я спитав, звідки підтанцьовка, тому що насправді, на думку багатьох людей, і я з ними солідарний, що це виглядає дуже кумедно. Да, абсолютно, согласен. Согласен. І бек-вокал в стилі естрада 80-х. 100%. Тобто це ваша цільова. Нет, это не моя целевая. Я пою, потому что мне хочется петь. Я самовыражаюсь. Мне когда-то Градский сказал, мне было лет 20, говорит, я столько говна напел за свою жизнь. Я говорю, зачем вы пели? Он говорит, самовыражался. Вот я самовыражаюсь. Я знаю ще одну людину, яка співає, тому що їй просто хочеться. Михайло Михайлович Поплавский. Ви просто вгадали. Да, Ви все красавец, собирает полные залы и не парится. Так, і пішов за списком аграрної партії. Его право. У нас є дзвінок з Криму. Добрий вечір. Добрий вечір. Говоріть, будь ласка. Добрый вечер. Добрий. Я бы хотел бы задать вопрос Дмитрию Ильичу. Будь ласка. Скажите, пожалуйста, недавно в России, в Москве прошли массовые там митинги в поддержку журналиста с «Медузы». Почему таких же аналогичных митингов не проходит в поддержку Сенцова, Балуха и иных политических заключенных, которые сейчас содержатся в самой же России? Или же вопрос правозащитной деятельности в России кончается там, где начинается Украина? Почему нет таких масштабов, таких правозащитных личностей, как Сахаров и его подобные? И после этого можно Россию считать народом, братьями или кто-то, я не знаю. Хороший вопрос. Я не знаю, почему у нас не проводятся массовые манифестации в поддержку Сенцова, кстати, и других узников Я думаю, российских. про Росію йшлося так само. А почему там не выходит в поддержку Сенцова? Трудно мне А з сказать. Голунова реально зробили культ. І Я думаю, что там большая игра я есть. боявся відкривати «Медузу», тому що Да. там можна було перейменувати «Медузу» в Голунов. Я думаю, какая-то большая игра есть. Я не исключаю даже многоходовок каких-то ФСБшных. Вполне возможно все. Мне трудно сказать. Может быть все. Но то, что менты по-наглому человека закрыли, приписали ему наркотики, еще и лабораторию наркотическую, это было настолько ярко, что люди уже просто все возмутились. И я думаю, что власть побоялась массового гнева. Как побоялась, кстати, в Екатеринбурге, где люди просто вышли и стали на манифестацию, потому что они протестовали против строительства еще одного храма в парке, в парковой зоне. Власть в последнее время в России, мне кажется, боится таких народных проявлений. Мені важко щось говорити про Росію, я там не живу і не живу, в принципі, російським порядком денним. Тому і тут я не буду ні ставити питань стосовно цього, і важко занурюватися в тему. Для мене це просто країна, якої, в принципі, не існує в природі. В моєму віртуальному світі. Та? Мене мало цікавить, що там відбувається. Це по-простому в людях говорять, як хочете, так і... Я уважаю вашу точку зрения. Я думаю, що у вас може бути аналогічно, тому що... Не совсем. Я, знаете, я ви часто внимательно гість в слежу. ефірі російських телеканалів. Скайпом, правда. Скайпом, да. Я пристально слежу за тем, что происходит в России. Я жду ростков, когда там что-то произойдет. Потому что возврат Крыма и Донбасса, на мой взгляд, возможен только если что-то случится с Россией. Или с Путиным, или с Россией. Третьего варианта нет. Якщо продовжувати журналістську тему знову, то в мене є питання стосовно ваших заяв. Перше, це те, що стосується, скажімо, вашої присутності і Олеся Бацман, правильно, я не помиляюся? На каналі 112, ну ви про себе говорили, і це, якщо я не помиляюся, було в березні 2018 року, отже, ваша цитата. Дуже багато людей, які пропагують ідеї руського міра, ідеї близькі Путіну, ідеї, які мені абсолютно чужі. Я є патріотом своєї країни, я люблю свою країну, я не люблю російське керівництво, не люблю тих, хто пропагує ідеї руського міра, як це робить Медведчук. Останнім часом до мене все частіше підходять люди і кажуть, вам не соромно, або ви людина Медведчука? А я ніколи не був людиною Медведчука, і мені дійсно соромно. Тому я прийняв важке для себе рішення, я більше не буду виходити на 112-му каналі та на каналі News One ні гостем, ні ведучим. Сьогодні останній мій ефір.
Ну, це трошки не та цитата. Це за 19-й рік цитата вже. Да. Остання. І вона різниця від попередньої. А тепер би я хотів, щоб була попередня. Якщо ми вже порушили хронологію то і порядок, то варто, напевно, та, що була в 18-му році. Останнім часом багато хто мене запитує, як ти можеш працювати на каналі Медведчука, на каналі цього ворога України. Оскільки я вільна людина, я маю порозумітися з тими, хто мені це каже. По-перше, я не працюю на 112-му каналі. Усі програми я роблю абсолютно безкоштовно. Я не отримую за свою роботу грошей. Просто я відчуваю потребу в цьому. Коли приходжу у студію як гість, звісно, теж не отримую за це грошей і кажу те, що думаю. Жодного разу до мене не було застосовано цензури ні на 112-му каналі, ні на жодному іншому, тому що всі знають, що це марно. А це цитата 31 серпня. Як бачимо, ваша позиція стосовно Медведчука, вона не дуже різниця. І ви лишалися тривалий час. Медведчук вже давно літав прямими рейсами до Москви, як переговорник, ніби якому хтось щось делегував, хоча паперу цього ніхто не бачив, або наказу, або указу. Це, очевидно, якесь усне розпорядження було. Можливо, нам це невідомо. Можливо, вам відомо. Мені ні. Ні. І тут раптом... Я з Медведчуком не знайомий навіть. Я цього не знаю. Тому мені Не невідомо. був я присутній під час ваших зустрічей Тому або не мені зустрічей. невідомо. Дивіться, і ви якось там опинилися на 112-му, на Ньюзвані свого часу. Тепер ви записуєте програми, або виходять ваші деякі інтерв'ю на каналі «Наш», який належить Мураєву. 2 інтерв'ю вийшло. Мураєв, що, він гірший за рускомірного Медведчука, я перепрошую? Краще. Краще. Краще, Тобто, чим же краще? Я вам скажу, чем. Первое. С Медведчуком, чтобы закончить эту тему, Давайте про Мураєва, а потім про Медведчука. Хорошо. Мураев, в отличие от Медведчука, почти не появляется на своем канале. В чем причина была моего внутреннего конфликта? В том, что я сижу завтракаю, и за 7 минут завтрака моего Медведчук трижды появляется, лично Медведчук, и вещает про русский мир. Мураев этого не делает. Он или умнее, или у него задачи другие стоят перед ним. Меня подорвало что, собственно говоря? Все было нормально, пока не было Медведчука засилия на экранах. Во-первых, я думаю, это не от большого ума идет, потому что он должен понимать, что нельзя людей кормить до тошноты и до рвоты собой. То есть или его медиа-менеджеры подвели его, или он сам так говорит, чтобы я был постоянно. Титры Медведчук, на экране Медведчук, все время русский мир и русский мир. Так не может быть. Мураев, во-первых, слушайте, я прихожу на канал «Наш» как гость, как к вам пришел. И бывает, был там на канале «Наш» 5 раз или 6 за все время. Раз. Я сделал 2 интервью на канале «Наш», они мне любезно предоставили для этого студию с Михаилом Саакашвили по скайпу, у меня больше не было другой возможности, и с доктором Комаровским. Все. Та я знаю. Да. Я предмет вивчав. И я не считаю, что Мураев это такое же зло, как Медведчук. Безусловно... Де межа зла, Дмитро? Де межа зла? Межа зла, я вам скажу, межа зла летать в Москву к Медведеву и Миллеру и вести с ними переговоры. Это зашквар полнейший уже. А Мураєв, який говорить, що в Україні громадянська війна? Это его личная точка зрения. Я его не защищаю, я не адвокат Мураева, между прочим. А ви як вважаєте, що в Україні громадянська війна? Я считаю, что в последнее время происходит что-то не то. І я об'ясню, що... Ні. Давайте більш конкретно. Що-то не то, мене це не влаштовує. От просто відповідь. Що-то не то. Так я ж не закончил отвечать. Будь ласка. Але у нас ще є дзвінок на Viber. Я считаю... Є пропозиція, перепрошую. Да. Щоб глядач довго не висів на лінії, взяти дзвінок, я запишу питання, конечно, а потім ми продовжимо запомню, цю бесіду. Прошу, добрий вечір. Ставте питання, я записую. Добрий вечір. Так. Мене звати Олег, місто Харків. Хотів би задати Дмитру 2 питання. Будь ласка, я записав, потім буде відповідь пізніше. Дякую. Перше питання щодо справи Микити Комара. Ця подія, котра сталася у Харкові. Микита Комар? Близько року тому. А чи є якісь новини з боку Дмитра? Може є якийсь апдейт у цій справі з його боку? Я, Та наприклад, друге не знаю, що таке справа Комара. Окей. Щодо відношення Дмитра до... Чи може дати він якусь оцінку щодо потенційного реваншу проросійських сил у Харкові? Ми потім повернемося до цього. До цього. Добре. До питань. Да, ми говоримо по поводу... З приводу Мураєва, який, наприклад, Сенцова назвав терористом теж.
Я Зокрема, цитати Сенцова можна по-різному Да. сприймати з точки зору того, що людина готувала підпали і вибухи, для чисельного населення він є терористом. Для націоналістичної частини він, напевне, є героєм. Час розставить на свої місця, хто правий, а хто не правий. не считаю Сенцова террористом. Для меня он герой однозначно и узник совести. Раз. Стосовно, що ви кажете, щось не те відбувається. Що? Що відбувається? Сьогодні на Донбасі ми бачимо російське оружие, російських інструкторів, российских командиров, но мы не видим российских регулярных войск, таких, которые заходили, когда был Иловайский котел, например. То есть там сформированы два корпуса по 15 тысяч человек. И против наших сил воюют наши же украинские, донецкие и луганские два корпуса под руководством российских наемников, но составленные из украинцев. Поэтому я не думаю, что это гражданская война, но я думаю, что это уже не война только России с Украиной. Это война с участием российского оружия, российских наемников, но уже стоят под знаменами России, стоят украинские парни. Колаборант. Абсолютно. Ну, от воно так називається Абсолютно. завжди. Колаборанти. Абсолютно. Сепаратисти. Так, я перепрошую, на боці гітлерівської Німеччини там виступали російські війська, мільйони були. 100%. Ви знаєте прекрасно, Да. як прізвище. І ходили Власовці. вони, і ходили вони під триколором. Да. Так що ця історія тут, знаєте, це не нове щось. А що не так, якщо це називається війна? І тому вихід на каналі Мураєва, і це якась дивна штука. Рома, я вам скажу одну вещь интересную. Я соглашаюсь выходить на канале «Россия» и на канале Первый канал «Россия». Я выходил раз 8 или 9. Там я все в Ютубе выставляю у себя, это набирает многомиллионные просмотры. Знову про Зачем багато я это мільйонів делаю? бере. Не, это важно. Так. Зачем я это делаю? Мой голос там как глаз вопиющего в пустыне, но я говорю то, что я думаю, я высказываю украинскую точку зрения. И для меня важно, чтобы ее слышали. И почему я говорю про многомиллионные просмотры? Ее слышат много миллионов людей. Это очень важно. Я бы продолжал это делать на канале Медведчука. Я бы продолжал. Я не могу это делать, когда самого Медведчука там много. Вот что случилось. Он просто стало его много. Так не может быть. Тільки це стало причиною, більше нічого. Тобто там вас не нудило, а потім, коли Медведчука стало більше, почало нудити. Не Більше більше, нічого. раніше його не було взагалі. Тому Медведчука що раніше було... він власником і не був Ні, до певного періоду. ні. Він став власником. Після цього його довго не було. Потім з'явилися його два розлогих інтерв'ю, а потім він став з'являтися кожного дня постійно. Ну просто постійно. Поясніть мені вашу Да. постійну, ну скажімо, необхідність бути присутнім в телеефірі. Там, якщо простежити вашу, от взяти Вікіпедію, там, Да. де про вас багато хорошого написано, але ваші мандрівки по телеканалах з програмою, воно завжди була присутність на якомусь телеканалі. Будь то Перший національний, 112-й, News One. Можна вас спросити о чому-то? Вот вы Ну, меня ви позвали. можете. Я сам напросился к вам или вы Ні, дивіться, пригласили? ви зараз в якості, в принципі, керівник виборчого штабу партії «Сила і честь». Так. І про вас, ясна річ, що під час передвиборчої кампанії багато що говорять. А до цього, коли я був гостем у вас в студії, я напросився, чи ви мене позвали? Ми ніколи, тобто до нас, в мене був випадок, коли Да или нет? людина напросилася, і я про це відверто сказав. Я Ви ні, напросился? ви ні, Нет. ви Вы ні. меня позвали почему? Потому что я вам интересен. Все. Тому що є що спитати. Потому что я вам интересен. Тому вот що так є же, що спитати. правильно. Вот так же меня зовут и другие каналы. Я никому не прошусь. Меня зовут, и я иду. Меня зовут, и я иду. Є, вас кличуть в якості експерта. Я, знаючи телевізійну кухню, знаєте, нехай колеги не ображаються, але це називається забивати тирсою ефір. Коли, тим більше зараз, от літній час, зараз Рома. ви не ображайтеся. Не, не ображаюсь. Величезна проблема вообще трудно знайти гостя в студію, Рома. який є спікером, навіть незважаючи на те, що у нас дотермінові вибори, ніби Дорогой має бути Рома, я вам напруження. что-то скажу умное. Ну, Значит, у меня давайте, на всех спробуем. информационных каналах украинских самый большой рейтинг. И вы это прекрасно знаете. Не знаю. Он выражается в кривых. Поинтересуйтесь. Это первое. Второе. Я сажусь перед компьютером своего сына, говорю что-то в течение 12 минут, или 10, или 15 минут, и меня смотрит 2-3 миллиона человек в течение 3 дней. И все, это цифры, это пустые цифры, но за я ними боюся, интерес. я боюся з вами вступати в клінч. 2-3 мільйони. А нет смысла. 2-3 Смотрите, мільйони. открывайте. Ні, я не буду. Я не ваша аудиторія. Ну, я це раз. говорю всем, кто нас смотрит, берите YouTube и открывайте, вы все увидите. Это цифры.
А результат Дмитре, на я табло. не буду вступати з вами в суперечку, тому Так що нет я не смысла. маю доступу до аналітики на вашому каналі. Те, що можна накрутити... Нет, это аналитика всех каналов. Дмитре, те, Это що- аналитика всех Дмитре, каналов. те, що можна накрутити на Ютубі таку цифру 2-3 мільйони в українських реаліях, щоб ви не зробили надзвичайне, 2-3 мільйони – це нереальні цифри. Я вам чесно кажу. Рома, мое интервью Дудю посмотрело 10 миллионов 600 тысяч. Якщо ви хочете про Дудя поговорити, програми якої я теж не дивлюся, бачив лише одну, то я тут Рома. можу з вами вступити знову в суперечку, а тепер буду вступати з вами в суперечку. Накручують? Звісно, накручують, тому що Дудь – це проект Першого каналу, в який вливається дуже багато грошей. Якщо ви цього не знаєте, Ні, я не знаю. не знаєте. Ну Ні. тепер будете знати, що перегляди в Україні з населенням 45 мільйонів, і де інтернетом користується обмежена кількість людей, 2-3 Рома, мільйони по за 2 дні. статистике меня смотрит 40% Украины, Дмитре, це остальное весь мир. Бачите, ви сказали, а нас дивляться 80% України, от мої канали, зокрема. Так. Я знаю пряму Меня свою 40%. свою аналітику. У мене 40-45. 80. Дивіться, 2-3 мільйони в українських реаліях Unreal. І це називається купити трафік і купити накручені перегляди. Це коштує, я вам можу сказати, скільки це коштує. Чи приємно мені з вами про це говорити? Ні, тому що Смотрите, це руйнує я сижу перед вами, ринок. Так. и я вам что-то скажу. Я клянусь своим здоровьем, я не покупаю трафика. Давайте без клятв. Нет, я вам повторяю, я клянусь своим здоровьем, я не покупаю трафика. Могу третий раз повторить, я поклялся здоровьем своим. Я не занимаюсь я этим. не знаю, я не Мне лікар это не ваш. интересно. Ви Я можете зарабатываю ви много можете- денег на ви можете- Ютубе. Ви можете принести клятву на піраміді Юшинсе. Это не очень что? остроумная шутка. Чому? Я Вам вам и це про закидають. пирамиду могу рассказать. Вам це закидають, що на піраміді Юшинсе ви можете поклястися, що ви не накручуєте. А я вам кажу, що ви накручуєте. І ми можемо це з'ясувати лише тоді, коли кожен, це треба бути з повним розумом, відкривати аналітику YouTube каналу на загальний Рома, огляд. я вам можу ще раз зайти на хочу- Social Blade, подивитися, і там мені покаже зростання, але з часом, коли YouTube починає вичищати ботів, то це обертається прикрою Рома, несподіванкою. третий раз вам скажу. Я клянусь Мне своим не треба. здоровьем. Я не накручиваю трафик. Не накручиваю. я почув. Мне это не нужно. Ви це сказали, я це Да. почув. Є дзвінок. А теперь, да, ну хорошо, давайте. Ну, я завжди записую, Да. тому що глядач. Запишите про пирамиду Юшинса, я вам тоже Ми не порассказываю. записуємо, всі ходи Хорошо, записані. давайте. Так. Добрий вечір. Доброго Так, вечора. будь ласка, називайтеся. Доброго вечора, Романе. Доброго вечора, пане Дмитре. Мене звати Денис, я із Полтави. І в мене є до пана Дмитра Ільця два питання. Перше питання, яке його відношення до закону про мову? І друге моє питання, яке вже звучить другий день підряд в різних програмах пана Склепіна. Як ви ставитеся до питання про право людини на гідну смерть, тобто до евтаназії? І як ставиться до цього партія Ігоря Смішка? Добре, Всі дякую вам за питання. Відповіді будуть пізніше. Ми зараз продовжимо Ага. все ж таки, ну Да-да. так от. Да-да-да. Тому що є певний порядок денний. Тому що ви сказали, ви цікаві. Як я сказав, до вас є питання, тому що я дивлюсь на ваші баталії. Ну, скажімо, про піраміду Юшинце ми можемо поговорити окремо. Давайте, любая Ви тема. хочете, так? Про Да, піраміду? нет ни одной темы, на которую я Що бы це не за отвечал. піраміда? Що це за Золотая пирамида это лечебный препарат с лицензией Минздрава Украины, с клиническими хто исследованиями. видавав ліцензію? Минздрав Украины, я же Кто? сказал. Кто тоді Министерство. очолював? Откуда я знаю? Министерство, як? я Це должен важливо. знать министра, Ну зараз хто міністр? Супрун, исполняющий обязанности. Абсолютно точно. Тоді Да. хто видавав ліцензію? Хто? Но это было 15 лет назад или сколько, откуда я могу помнить. Лицензию, я же не занимался получением лицензии. Я участвовал в рекламной кампании «Пирамиды», которая спасла моего близкого друга от смерти. Я это делал бесплатно. Я пирамиды не продавал. Лицензия Минздрава, патент и клинические испытания на 150 больных в течение 2 лет. Все. Я делал что-то незаконное, или это аморально, или что, скажите, что мне пытаются впаять сейчас? Ну, знаєте, прив'яжіть подорожник, люди в такій ситуації. кажуть. Знаете, лицензия Минздрава Украины, патент, клинические испытания в течение 2 лет. Народна цілителька Марія Стефанія, це теж та ж сама історія? Да, я и занимался, конечно. І що, помогла? Мне, Так. конечно, помогла. Чим? Ну, это интимные вещи, я не обо всем могу говорить, но Мария Стефания это великая женщина была. Я в контексті И это, запитую, разве, якому? и это разве плохо? Мы с ней еще и денег заработали. Я же этого в не цьому, скрываю. от в цьому я Конечно. не сумнівався. Завидовать надо в тишине. Скажіть, тоді в такому Да. випадку, чи ставили ви кремові баночки, коли перед телевізором сидів Алан Чумак, коли ще був живий? Я нет, мама да. Допомагало? Говорила да. Мама говорила да. Чи впливав на вас гіпноз Кашпіровського? Нет.
Но Чому ви так переконуєте, що це все Ну. дієві штуки, які є шарлатанством, на думку багатьох? значит, Або элементарным думка шахрайством. богатех, Так. я всегда относился к думке богатех, я вообще к большинству отношусь подозрительно. Я всегда отношусь с уважением к меньшинству. Как правило, цивилизацию двигает меньшинство. Кашпировский гений, и никто не переубедит меня в обратном. Он не занимался гипнозом, он занимался внушением. Рома, это разные вещи. Любой психиатр вам и психотерапевт объяснит, что гипноз это одно, внушение другое. Он занимался гениально, профессионально тем, чем занимался 25 лет, работая врачом в психиатрической больнице имени академика Ющенко, да, к сожалению, Ющенко, в Виннице. Он объездил весь Советский Союз 25 лет с эстрадными опытами, с гипнотическими в том числе. И пришел к тому, что он на расстоянии мог влиять на людей через телеэкран. Что он делает до сих пор в свои почти 80 лет, зайдите на его сайт, выступая по всему миру и собирая 5000-тысячные залы. И никто не жалуется, никому плохо не становится. Наоборот, одни исцеления. Он великий, великий человек 20-21 века. Величайший. Ви часом не ходите в церкву відродження? Я неверующий. Ну, бо дуже схоже Атеїст. на цю історію. Атеист. А ви хочете сказати, що Мунтян, він віруючий? Я не знаю Мунтяна. Не знаєте? Нет. Дивна штука. Я знаю, что у вас поло черного цвета, Так. а не красного. А Мунтян заробляє дуже багато грошей. А Кашпировский великий. Да что мне Мунтян, я его знать не знаю. Аделаджу, пам'ятаєте? Це та сама історія, Да тільки что мне Аделаджа? Я с ними не знаком. Я знаю Кашпировского, и я вам говорю еще раз, это гений. И я вам это могу доказать элементарно. Ще й один дзвінок. Було б Добрий время. вечір. Алло, добрий Так, вечір. добрий. Алло, Добрий вечір, будь ласка. добрий вечір, Романе, добрий вечір, Дмитро. Мене звати Іван. Турбую вас з Києва. У мене є просте запитання. Будь Алло. ласка, будь ласка, я записую. Пане Дмитре, скажіть, будь ласка, ви як людина, яка нещодавно увірвалася в політику і завела на відповідні позиції пана Смішка, чудова людина, чудовий офіцер, нічого не маю проти. А от в мене питання чисто громадське, як від моєї громадської позиції, якщо можна. Чому, враховуючи сьогоднішній дефіцит кадрів, пан Смішко не займає притаманну йому позицію того самого голови СБУ замість Баканова? Ну, це ж професіонали повинні займатися своїм якби професійним напрямком. Тому що амбіції щодо прем'єрства, ну, як на мій погляд, як простого українця, мені здається, всі заготовки давно під Юлію Володимирівну, бо ні в кого більше не вистачить яєць зробити деолігаризацію. От, власне, і моє питання. Ви дуже категоричні, мені здається. Але менше з тим. Питання було, я його Я хочу записав. сказати, що я не завів Ігоря Смішка нікуди. Я все робив для того, як громадянин і журналіст, щоб Ігор Смішко став президентом. І я і до сьогодні вважаю, що він краща кандидатура на президента, при тому, що я дуже поважаю і люблю Володимира Зеленського. Але якщо казати про кандидатуру президента, Смішко, звичайно, номер один. Що стосується постів, він сказав, що він жодного поста не прийме, тому що він йде до парламенту із своєю партією, і я буду йому допомагати це зробити. Так, дивіться, якщо ми там трошки зачепили тему Ютубу і ваші там звернення і так далі. Ну, я там згадував про Марію Стефанію, та тут вас Балашов, знаєте такого, так? Да. Він вас називає лиса гадалка. Да. Це дуже остроумно. Буквально вчора це було в ефірі каналу 4, якщо я не помиляюся. І він стверджує, що сітка, власне, Смішка, яка спрацювала на виборах. КГБшна сітка. Я не встиг все прослухати, там дуже великий ефір, сказав, що ця сітка вже не працює, і судячи з усього, на парламентських виборах вона не спрацює. Те, що спрацювало на виборах президентських. От така от історія. С Балашовым вы в контрах, я так разумею, да? Нет, это он возомнил из себя человека, который может быть со мной в контрах, и это нормально. Он наговорил уже 3 бочки арестантов. Ну, дивіться, ви... Можна я закончу? Так. Я просто хотів зазначити, що ви подали позови проти Он назвал Балашова меня агентом КГБ. и Медведчука. И Медведчука. Он сказал, что я продавал пирамиду и так далее, и так далее. Он получил уже 2 иска по 1 миллиону гривен в суд. И он их заплатит, он никуда не денется, не отвертится. Но это начало его истории, потому что исков будет много, а он богатый человек. Я его раздену. Потому что, когда ты говоришь, даже если ты дурак,
Но когда ты говоришь, ты должен понимать, что или ты отвечаешь за свои слова, или ты не отвечаешь за свои слова. Он будет отвечать. Я 1,5 месяца назад подал иски. Все это зарегистрировано уже. Я провел экспертизы. Я подготовил. У меня серьезная группа юристов, выдающихся юристов, которым я заплатил деньги, хорошие деньги. Я оплатил экспертизы, я оплатил судебный сбор. Дорогой. Скільки? 1040, наверное, если не больше, только Це судебного сумарно сбора. за 2 мільйони. Да, судебный сбор только. Вот. Значит, цель моя какая? Она проста. Всем, кто и дальше будет открывать рты и нести ахинею, они должны видеть перед собой проигранные иски Балашовым, Шарием и так далее. Каждый получит иск, каждый. И я эти иски выиграю. И я уже всем сказал, отниму от полученного то, что я потратил на судебные издержки, остальное приеду в военный госпиталь, раздам ребятам под камеру, которые без рук и без ног лежат. Это будет взнос негодяев, которые пытались меня облить грязью, этим ребятам. И это, по-моему, правильно. Можливо. Але ви зараз можете це зробити, не чекаючи, що Балашов вам дасть мільйон. А я это делаю. Ну, можливо, я ж не знаю. Ви сказали, я я це потім делаю. ці гроші передам. Я это делаю. Я об этом не говорю. Об этом нельзя говорить. Дивіться, я маю одну цитату. Да. Ваше YouTube спілкування або реакція на... От ви зараз такий лагідний, ви завжди такий улесливий до всіх, хто вас приходить на інтерв'ю, там і так далі, і тому подібне. Я до теми Это мой ход телеканалів- такой фирменный. Рома. Телеканалів я повернуся, я в курсі. Хотя мне больше нравится, как вы видите. Я в курсі. Але ви не завжди тримаєте себе в руках. От у вас була реакція на якісь там звинувачення, побажання вам смерті. Ми зараз дивимося пряму мову. Це ви сказали. Да. Я хочу сказать, во-первых, этому Степуре, ты мне не попадайся на глаза, я тебе кадык вырву. Ты кому сказал сдохнуть? Мне сказал сдохнуть? Приедь сюда. Скажи мне в глаза это, если у тебя смелости хватит. Это первое. Да. Парень Куди призывал... поділася лагідність? Парень призывал меня убить. К смерти моей призывал. Говорил, что... Ну, я не буду повторять эти истории. Вследствие этого спецслужбами Российской Федерации был разработан план моего устранения физического. После этого в течение 3,5 месяцев я нахожусь под усиленной охраной Службы безопасности Украины группы «Альфа». Меня охраняет огромное количество людей. Я вынужден перемещаться в бронированной машине. Які? Я продолжу, сейчас расскажу в який. Собаки перед моим приездом в какие-то места приезжают люди с собаками. Открыто дело по терроризму Службой безопасности Украины. Это продолжается 3,5 месяца. Это продолжается из-за таких, как этот негодяй, которого вы показали, и российские спецслужбы, которые продумали Кого ми план, показали? меня, рассказывающего о нем. И российские спецслужбы, которые придумали план моего устранения. Подробности может рассказать руководство Службы безопасности, если сочтет нужным, во главе с господином Грицаком, который лично руководил этим делом. Это все, что я могу сказать. Я не все могу рассказывать. Но я никому не хотел бы пожелать такой жизни, если честно. Ну, ви сюди приїхали, собаки не приходили. Сюди ні. І машина, на якій ви пересуваєтеся, якщо я не помиляюся, це Мерседес Лонг 2017 року. 17-го, да. Та його вартість мінімальна, якщо я знову не помиляюся, $198 тисяч, максимально 225. Меньше 150 он мне стоил, потому что... Це Майбах там ще присутній. Да, Майбах. Он мне стоил 150 тысяч долларов, потому что там двигатель слабый. Но я взял кредит под 20%. Ви серйозно зараз? Я вам скажу одну вещь умную. Я никогда не вру. Знаете почему? Себе дороже врать. Потом Давайте запутаешься. будуть оцінки давати розумна чи нерозумна річ, все ж таки люди, які вас слухають, бо ви я так мені постійно так я підкреслюєте. продовжу. Я розумію, що це Я маніпуляція продолжу. прекрасна. Так я продолжу. Давайте взял- я буду вам ставити питання, Я взял поставлю таке кредит. розумне Сейчас, питання. я взял кредит под 20%, и я должен еще 860 тысяч гривен банку. Еще должен. Да. Я мог бы его купить сразу. Ну, у меня немножко не получалось.
У меня очень большая декларация. Я очень много плачу 20% налогов. це багато. А другого не давал Мерседес. А для чого вам Мерседес? А я хочу в машине ехать, вытянув ноги, у меня они длинные, и работать. Единственная машина, которая давала мне такую возможность, это Мерседес Майбах. Або мікроавтобус. Нет, я плачу за свой комфорт, у меня есть чем заплатить, и я это делаю. Чому ви їздите з водієм? Я езжу по выходным дням сам за рулем Сьогодні ви були другой з водієм. машины. Да, потому что я работаю, я же сказал, в машине. Я все время в планшете. Давайте глянемо на номер вашого автомобіля. Давайте. Покажіть нам його. АА 1967. Далі ми замилили навмисно, тому що це розголошення персональних даних. Номера меняют все равно постоянно в рамках дела о терроризме. Поэтому этот номер ни о чем не говорит. Ви знаєте, цей номер багато про що говорить. Этот конкретно говорит о годе рождения. Абсолютно точно. Для кого ці понти? Это не понты. А Меня спросили, какой вы хотите номер на станции Мерседес. Я подумал, сказал, давайте 1967, год рождения. Разве это понты? Это удобство для запоминания, потому что когда я приезжаю в какие-то серьезные места, где нужно сообщить номер машины, я не хочу запоминать цифры, я помню свой год рождения. Вот и все понты. Прекрасна відповідь. Так. Якщо переходити на політичну тему трошки, то і від цих всіх речей, які відбувалися з вами до того, я тут можу згадати телеканали. Ваша постійна там присутність, ви всюди стверджуєте, що ви безкоштовно приходили і робили програми на 112-му, на Ньюзван. Всегда. Ну так не буває насправді. Ну, для вас може і не буває, а для мене цей майданчик це і товар, ви постійно. це заперечили сьогодні буквально в інтерв'ю «Українській правді», яке більше складається на матеріал, який написаний з пієтетом. Тобто це... Это мне упрек? Ні, радше «Українській правді». Просто я знаю розцінки «Української правди», скільки коштує поставити статтю і скільки вона там може бути присутня. Зранку з'явилася, до обіду вже вона зникла. Тобто не куплений. Зникла стаття там? Ну, вона перейшла нижче. Ну, в топі вона не стоїть. Це все регулюється розцінками, які я знаю, які не є публічні. І тут питання, і в інтерв'ю таке, знаєте, Дорогой Рома, облизали, це правда. клянусь своим здоровьем, что я не заплатил ни копейки. Вы меня хорошо слышите? Клянусь своим Ви знову здоровьем, говорите розумну річ. Так. клянусь своим здоровьем, что я не заплатил ни копейки за материал в «Украинской правде» и не заплатил вам. Я иду везде, куда меня приглашают. Давайте мене в цю історію не підмішуйте. Мені ви точно не платили і Я навряд чи иду коли-небудь везде, заплатите. где меня приглашают, и не везде мне пытаются задавать такие вопросы предубежденные, как вы. Но это нормально, то, что вы Які их задаете. предубіжденні? Дмитре, ми знаємо прекрасно з вами, що існує чорний ринок присутності людей в телеефірах. Ви згадуєте про Савіка Шустера, зокрема, про людину, яка найкращий, зараз іду до цитати, щоб не цей. Порошенко вигнав Савіка Шустера із України, журналіста номер 1. От перше, Я Савік так Шустер, считаю. це ваше право. Моя думка, що це не журналіст номер 1 в Україні, далеко. Ну давайте после вас. Вы номер один, а он номер два. Не я. Я якраз не А хто номер один? Ви знаєте, немає журналіста номер 1. А я считаю, Я знову что... можу попросити включити пісню про журналіста. А я і считаю, что це Савик буде- Шустер, который принес в нашу страну свободу слова, и есть журналистом номер От, один. Савік Шустер, Це моє хто б там мнення. що не говорив, у нього були абонементи, проплачені ефіри, присутність, так званий абонемент. Дивіться. Рома, я у него Дивіться. бывал десятки А при раз. чому тут ви? Никогда, Ви слухайте, никогда у вас теж с всі меня гості не в брали ефір денег. не приходять за гроші. Я до вас за гроші не приходжу. От ви в ефір. приходили. Я з вас Правильно, деньги ви? брав? Ні, звісно. Що з мене взяти, якщо я бідний, як церковна миша? Ви що? У мене майбаха немає, я не можу собі дозволити купити машину за 150 тисяч гривень, навіть під 20% кредиту. Рома. Дивіться, я до чого? Я що ефіри, насправді, якщо говорити людям правду, які з того боку екрану, вони цього не знають. Дуже багато ефірів продається, присутність в студії Я і знаю, так далі. я знаю, да. І для цього, ясна річ, що вам 112 міг і не платити, ви там не працювали, але можна втіхаря торгувати ефірами і присутністю в ефірі. Зокрема, говорять про ваш ефір з Колесниковим, що цей ефір був проплачений. Щоб ви там не говорили. Зі мною, ясно, ні. Ну, як би я вам платив. Без готівкою, готівкою нема нічого. Давайте я вам отвечу. С Борисом Колесниковым я дружу, мы на «ты» с ним. Поэтому, Багато если людей вы... з Колесниковим Я могу на «ти». закончить? Так, звісно. Если вам кажется, что я могу сказать Колесникову, дай мне деньги за эфир, слушайте, я могу купить 112 канал и Ньюсван в придачу, я лично. Я буду брать деньги с кого-то? Я лично, повторяю, Чому могу ж не купить... купили собі канал?
они мне не нужны, они затратные очень. Зачем? Я сделал себе интернет-сайт и YouTube развиваю. Зачем мне каналы? Я могу купить News One и 112 вдвоем, один, законно. У меня все деньги задекларированы. Понимаете? Зачем мне с кого-то брать деньги? Рома, вы чего? Я богатый человек. У меня репутация. Я буду себе репутацию портить, копейки брать с кого-то. Багатий чоловік, власне, я читав, що ви там це оренда нерухомості. Да. Ви самі визнаєте, що ціна впала. Да у меня хватает всего. Что вы? Все же задекларировано. У меня хватает. Звідки джерела заробітку? Просто Я все рассказал, я могу вам повторить. повторіть, будь ласка. 90-е годы, начало 90-х, шоу-бизнес. 13% налог государству, все остальное себе в карман. Квартиры. Начиналось все з Що в квартир. бізнесі чорна готівка, в принципі, оберталася і обертається досі. Вона не була чорною. Горбачев больше. сделал закон о кооперации, по которому 13 или 20% ты даешь вала билетного государству, остальное хоть жопой жуй. И мы жевали. У меня в квартире сумки огромные денег стояли, я не знал, куда их тратить, а потом понял, на квартиры. Оно ж прозрачно все, происхождение капитала известно. Ви говорите про те, що ви на інтерв'ю з Яценюком витратили $2000. Да. Це якась фантастична сума, насправді. Объясняю. Ні, от я прочитав інтерв'ю. Ви кажете, Вам рассказать, у меня кому сколько самые я дорогие заплатил? операторы. Вам рассказать, У кому меня я сколько самые заплатил? дорогие камеры. У меня самый дорогой свет. Рассказываю. Рассказать? Рассказываю. Ну давайте. Ну давайте. Значит, Зачитывайте, аренда камеры света у меня стоит $700. Де ви їх берете такі золоті? Ну, я вам скажу, к кому обратиться. Ні, я знаю, де брати дешевше. Может, они хуже, у меня самые лучшие камеры, Ні, не самые гірше. современные. Які? Ну, с цифровыми всеми примочками, самые современные Я не камеры. розумію, що таке цифрові примочки. Я знаю, що таке Хорошо. камера конкретна модифікація. $700 аренда на Багато. сутки. Багато. Раз. 3 оператора, $600 зарплата. 2. Якісь золоті оператори. Ну, какие есть. Они снимают президента всех уже 5 лет. Они лучшие, я І считаю. що? Ну, на рынке это давайте лучшие так, операторы. прізвище операторів, якщо можна. Прізвище? Ну, зачем? Ну, Я давайте я знаю вам... найкращих операторів цієї Ну, країни. Дима Санин вам говорит о чем-то? Звісно. Ну, вот Дима Санин, І например. ще два. Ну, я сейчас вам расскажу всех. Зачем? А чому Может, ж ні? они У вас же против. все Ну, відкрито. может, они против. Ну, слушайте, это же частные Тобто президента отношения. ми можемо знімати, а Ну, Дима Санин, вы согласны, что один из лучших операторов? можливо. Хорошо, спасибо. Дальше. У меня режиссеры дорогие, которые монтаж делают. У меня люди, Кубрик. которые... Практически. У меня люди, которые просматривают весь материал и правят ошибки, работают еще. Ну, собственно, я все объяснил. Вот вам и $2000. Я делаю хорошо все, понимаете? Я людям плачу щедро. Я хочу, чтобы Це они ваша были... самооцінка зараз була. Нет, это было мое отношение к тем, с кем я работаю, и к результату. Я хочу, чтобы у меня были хорошие программы, чтобы они были красиво сняты. Добре. Я тоді просто промовчу про інтерв'ю з Зеленським, про інтерв'ю з Коломойським таке ж було, правильно? На интервью с Зеленским я заработал $1010, кстати. Як же? Просто YouTube. Я потратил на интервью с Зеленским 1002, правильно, заработал 12. На интервью с Коломойским я вышел практически в ноль, потому что я летал в Израиль. Бизнес-класс, гостиница и так далее. Там были затраты. Ну, не лише ви літали до Коломойського, і явне... Добре, я просто зараз... Задавайте любі це вопроси, не питання до вас, це питання до інших журналістів, які масово брали в цей час інтерв'ю Коломойського. Коломойський дає інтерв'ю лише тоді, коли він хоче дати інтерв'ю. Это правда, я его уговаривал полгода. Ви і уговарював. Знаючи Уговаривал. вас, інтерв'ю компліментарне. І, Я вам скажу, я приехал тут к нему, як не відмовитися, я прилетел розумієте? к нему в Женеву в июне. Я перед этим с ним созванивался, он говорит, ну приедьте, мы поговорим. Я говорю, так с камерами или нет? Ну приедьте, мы поговорим. Ну приехал, поговорили, 6 часов провели вместе в июне. Я говорю, ну интервью, он говорит, да. Каждый От месяц. в цю історію я вірю. Каждый тому що месяц. я з ним теж таку маю. Каждый месяц, да. В конце концов я говорю, слушайте, ну несерьезная история. Он говорит, ну приезжайте. И мы приехали в Израиль. Дивіться, Да, в декабре. офіцер Прошло Збройних сил України, почти полгода. офіцер Збройних сил Да. України, працівник там Українського інституту національної пам'яті Роман Кулик говорить про вас і про присутність Замани у списку Смішка. Що про вас серйозно, про Заману тепер взагалі не можна говорити серйозно, тому що тут за цим стирчать вуха Медведчука. За Заманой? За вами і за Заманою. В результаті, причому це говорить людина, яка воювала, це не Балашов,
Так. Хоча в нього є своя історія з Кримом, там, де його побили. І, в принципі, його схопили люди Гіркіна тоді. Проте, є військовий, якому я, якщо відверто говорити, довіряю більше, ніж вам. Да, это хорошо. Да. І він говорить, власне, що для нього все зрозуміло тепер. І це стосується списку Смешка. Ви ж керівник штабу, ви не йдете, так? Ні. В списку. Не иду. Там список такий, таке враження, що збирали все, що лишилося. Ну, сам Смешко, потім з «Самопомочі» потрапило двоє, та Замана вже згаданий. Це суперечлива ситуація з Заманою взагалі. Туди потрапив Рефат Чубаров, і багатьох це здивувало. Лидер Меджлиса крымско-татарского народа здивувало? Так, багатьох Чим? здивувало. Ну, взагалі, далі було пояснення з боку кримських татар, що їхні представники йдуть по різних списках. Конечно. Лидер крымско-татарского Меджлиса – это плохо чем-то? Ні, я ж не Здивувало? казав, що це Да? погано. Дмитре, я вам зараз скажу розумну річ, я Давайте, цього не говорив. давайте. Ви теж говорите розумні речі. Так, Іноді, да. якщо ваша сорочка під гжель, я забув виробника, але це не важливо. Етро, Франція. А в мене просто Італія, український извините. ноунейм. Це Скрипін, значить. Я вас вітаю. Бачите? Якщо ви мені дасте таку поло, я теж буду Це носити. у нас уніформа. Але щоб джи було. Так. От, потім там опинився людина, яку я знаю, Вадим Денисенко, журналістом на СТБ працював. Так. І він був представником в парламенті уряду. Гройсмана був, Так. так. Це вирок йому чи що? Ні, слухайте, я зараз просто розказую, хто є хто. Да, да. Михайло Поживанов, Да, він був колись мером Маріуполя. да. І заступником мера Києва 6 років. Так. І о-ла-ла, привіт, шоу-бізнес Віталій Білоножко. Це теж погано. Ні, поясніть мені, що це за список, що це за взагалі? Смотрите, значит, Смотрю. список, на мой взгляд, очень хороший. Елена Сотник номер 2. Игорь Смешко номер 1 не обсуждается. Елена Сотник номер 2. Прекрасный депутат, которая действительно работает, честная, порядочная, юрист, которая в Европе пользуется огромным уважением и успехом. Номер 3 Рефат Чубаров. А Прекрасно. мене от якраз до Рефата Чубарова. Номер 4 Иван Мирошниченко, аграрий. Прекрасно. Номер 5 генерал Замана. Человек, который отказался разгонять Майдан, за что был уволен Януковичем. Который сказал прямо, кто сдал Крым, и за это его сейчас кинули за решетку, еле вытащили. Прекрасно. Честный человек. Он сейчас еще много интересного расскажет. В этом списке Ольга Романюк, специалист по экономике. Андрей Гайдуцкий, доктор наук, экономист, молодой, 36 лет, прекрасный парень, вообще замечательный. Ирина Сысоенко, врач, прекрасно работающая вообще. Анатолий Макаренко, дважды отсидевший, дважды... Ну, якого звинувачували, та, митник. Да. Да, нормальные люди, отличные. Посмотрите другие списки, там вообще жопа. Это хороший список, поверьте мне. Я вас намагаюся зрозуміти. Значить, список чесні люди. На канал Мураєва не гидуйте ходити, на канал Медведчука ходили як на роботу, на Ньюзван теж. Я же вам объяснил, чем Мураев отличается от Медведчука. Що у вас немає інших каналів, слухайте? Меня? Я хожу везде, где меня приглашают. Вы пригласили, я к вам пришел. Просто все якось мало в'яжеться. Ви дуже Я суперечливі иду в туда, цьому. куда зовут. Рома. Ви кажете, що 10-18% буде у Смішка під час Да, парламентських кажу, виборів. да, звичайно. Давайте так, от ви любите робити прогнози, не завжди ви Не потрапляєте в завжди. десятку. Иногда пальцем в Яке лужу. буде рішення Конституційного суду? Я думаю, Так, ясна річ. что выборы не отменят. Ну ми ж не будемо звертатися до Марії Стефанії за порадою. Она умерла. Ну я ж про це і кажу. Я думаю, что Дух выборы... вызывати. Это юмор? Ну просто Рома, это шутка или что? Да. Я думаю, что ми выборы... граємо в Лігу сміху в 95-й Ну, кто квартал. как умеет, то так и шутит. Да. Я думаю, что выборы не отменят. Тобто 21 липня. Обязательно будут. І Смішко із своєю силою і 10, честь, 10, що скорочено 18. Січ. 10-18. 10-18. Да. От записую прямо. Запишите. 10-18. Многие умные люди записывали, когда я говорил от 5 до 10, говорили, слушай, ну при всем уважении 0,2% максимум, когда он на президентский шел. 6 официально набрал, между прочим, и никто не понимал, а Ну, как так, это ви потім произошло? говорите, що там щось в нього вкрали голоси. Що... Вкрали голоси, конечно. Та як вкрали? От ви кажете, чорна футболка, окей, Я чорна. вам скажу, Покажіть, як де вкрали. В Ютубе, пожалуйста, запись из Краматорска, как пачку Смешко перекладывает Порошенко. Посмотрите.
Посмотрите, это очень здорово. А на що там Віталій Білоножко все ж таки пояснити? Виталий Белоножко? Патриот, умнейший человек, умнейший, который хочет провести законы о меценатстве, чтобы наши артисты не были нищими. У него этот законопроект выписан. Он совестливый, честный патриот Украины. В чем проблема? Ну, загальні слова. Я просто знаю Вам Віталія Білоножка розшифровуєш? як... Ні. Ну. Про загальні слова їх можна вжити Як ви знаєте Виталия Белоножко, як кого? як співака. Ну, вы же не знаете его как человека, а я его Світлана знаю і 20 Віталій лет. Білоножко, 25 мелодія лет. двох сердець, Да, цілком визначена аудиторія, да. 60+. Да, это плохо. Это не Ні, люди. це електорально, це робота на аудиторію 60+. Ви прекрасно знаєте, слухайте, я не даремно сказав на початку, що ви медіаменеджер. Ви не дурна людина далеко. Я вам дякую, хочеться це. Дивіться, ви, Да. ну, якщо ви думаєте, що я буду називати чорне білим, то це так не буде. Рома. Стіл білий, поло чорне. С зелений. І до Зеленського це не має ніякого відношення. Кому ви розказуєте? Тому ну, це ви маєте піти до Зеленського, судячи з інтерв'ю. Я его люблю, я вам больше скажу. Бачите, а я ні. І тут виходить, що ви прекрасно розумієте, де ви прораховуєте певні кроки. Ви, як медіаменеджер, не робите абсолютно дурних, Я вас сейчас невиправданих расстрою. кроків. Иногда Чому? кажется, что люди что-то прораховывают. А я вам скажу другое. Я знаю Виталия и Светлану 25 лет. И я очень люблю эту семью. Они чистые, честные, порядочные люди. Такие, как они, должны быть в парламенте. Потому что чем больше честных там будет, тем меньше А будет ви чого не сволочей. йдете? Ви в мери? Нет. Як? А Чого про я вас, не кажуть, йду? про вас якраз кажуть, що ви мітите на мерське крісло. Кажут, что я пирамиды продаю. Ну так что, это правда? Слушай, ви ж не заперечуєте, що ви підтримували продаж пірамід, тому що ваш друг якийсь вилікувався пірамідою. Я участвовал в рекламной акции. Это разные вещи. Бесплатно, замечу. Підтримували, ну правильно. Бесплатно, замечу. Теперь, что касается мэра, я не иду на мэра. Меня задрочили все тем, что я иду в президенты и в Верховную Раду. И любимая и уважаемая мною Аня Степанец, ведущая 112 канала, в Я сотый навіть раз, не знаю, що така існує. в сотый раз, когда сказала, ну так вы идете в Верховную Раду, я ей сказал, Аня, если я только пойду в Верховную Раду, я принесу в студию 100 тысяч долларов, продам одну из своих квартир и вам подарю. И она так ждала, что я пойду, а я не иду. Знаете почему? Не дочекалися грошей. Ну ви не пішли, тому що прораховуєте. Не. Чому? Потому что мне мой внутренний мир дороже всего остального. Ясно. У нас є скайп зараз і відповідь на 2 питання від глядачів, які я записав. Прошу. Добрий вечір. Говоріть. Так. Будь ласка. Так, чутно? Чути, але швидше. Одне Добре. питання. Питання. В контексті вашої Смішка, наскільки взагалі може бути етичним те, що журналіст працює агітатором? Ясно, дякую. Я гражданин своей страны, и я люблю свою страну. И я хочу, чтобы мной правили люди, которые достойны этого. Поэтому, когда речь идет о том, что надо выбирать президента или в данном случае премьера, и я понимаю, что это должны быть моральные, чистые и честные люди, и профессионалы. Смешко в нашей стране номер 1. Точка. Вас запитали про інше, чи Я гражданин прежде Добре, ви як всего, громадянин. а журналист во вторую очередь. медіаменеджер? Олег, дивіться, у нас 2 Рома. хвилини. У нас 2 хвилини менше навіть. Да. Олег Харків, справа Микити Комара. Я Да. не знаю, що це. Парня Дуже бедного швидко. убили в Харькове в супермаркете охранники. Сейчас это дело расследуется, им будут предъявлять обвинения. Они хотели соскочить с обвинения. Это все будет предъявлено. Відношення Дмитра до реваншу проросійських сил у Харкові. Це Олег з Харкова запитує. Харьков это ерунда. Я думаю, что сейчас идет реванш пророссийских сил по всей стране. Они охренели, они рвутся к власти. Это чистый реванш в чистом виде. Хто ж ці сили? Они захватили Медведчук каналы. такой, Мураев? Конечно, конечно. Я Мураева не называю пророссийскими силами. Опозиційний Я его, блок. Нет, оппозиційний блок надо розрізняти за життя. За життя, Я хоть кажу, там есть без несколько життя. моих друзей. За життя есть несколько моих друзей. К сожалению, они пошли туда, но это их выбор. Я считаю, что все, кто связаны с Путиным, а Медведчук это связан с Путиным, это человек Путина в Украине, все, кого ведет Хто міг Медведчук, подумати, що кум Путіна зв'язаний з Путіним? Відношення до закону про мову. Денис Полтава. там есть над чем работать, я не совсем Не согласен. розумію. Ну, я не согласен с тем, что многих людей, которые живут в восточных областях, надо ломать через пень-колоду. Им надо внушать любовь к украинскому языку,
экономическим способом. Я давно об этом говорил. А там в який спосіб? Там що? Там- Язик вириватимуть? Ну, ще не вириватимуть. Там не так і не написано. Евтаназія, ваше ставлення до евтаназії. За. Двумя За. руками. Чому? Потому что если люди тяжело болеют и хотят уйти из жизни, им надо помочь, а не мучить. Дякую вам за те, що ви прийшли сьогодні і поговорили у форматі, який ви Спасибо, самі Рома. Мне с попросили вами від всегда початку. приятно. Спасибо. Дмитро Гордон був у нас керівник виборчого штабу партії «Сили і честь» в програмі «Прайм Скрипін» на каналі ЕТЕР. Ми бачимося з вами щочетверга о 21-й. Хочу нагадати на сам кінець, що цю програму можна дивитися в ефірі телеканалу ОТР, на YouTube-каналі АТР, власне, на Фейсбуці АТР і так само на YouTube-каналах Скрипін.ua та Ukrainian Media Network. Дякую, хорошого вам вечора.